У селі Бедевля, що на Тятівщині, відбулася сесія, на яку було винесені 6 питань. Земельні зняли з голосування та передали на додатковий розгляд комісії. Земельні питання ми зобов'язані вилучити з порядку денного, так як комісія не змогла засідати, не було кворуму, і ми не маємо права, як кажуть, обговорювати сьогодні або голосувати земельні питання. Найобговорюванішим питанням став початок реорганізації Біловарського закладу освіти. Для збереження, повторююся, для збереження Біловарського закладу проводиться реорганізація даного закладу. Працівники школи вважають незаконним таке рішення сільської ради та прагнуть зберегти заклад та розвивати його. Існування нашого закладу – це є вимога часу. Наразі хочу вас всіх повідомити, хто не інформований, що наша школа – одна із усіх навчальних закладів Закарпатської області, в результаті конкурсу відібрана до всеукраїнського експерименту, який має назву «Еколого-правовий розвиток особистості задля становлення громадянського суспільства в освітньому просторі закладів загальної середньої освіти». Жителі села Біловарці в знак протесту покинули сесійну залу та повідомили, що до кінця боротимуться за статус школи. І навіть за біловарських депутатів. Це громада одна, ви почали рвати громаду Біловарську. Має прикро за Біловарську. За Біловарську, що Куліш продан, вообще проти, де його тітки працюють. Представники місцевої влади запевняють, що не мають на меті закрити заклад, а лише перетворити його на філію Бедевлянського опорного закладу. Якщо ми не створимо ефективну мережу, ми втратимо і опорний заклад, і заклади філії. Найдоцільніше на даний момент згуртувати всі сили, створивши до опорного закладу, приєднати філії і почати підготовку до реформування нової української школи, яка вступає в дію з 1 вересня 2022 року. Сесію депутати не закрили, адже не були розглянуті всі питання порядку денного, що винесли на сесію. Знайти порозуміння так і не вдалося. Питання реорганізації навчального закладу будуть розглядати на наступному засіданні.